Шановні колеги, шановна президія, сьогодні я звертаюсь виключно до вас. Вчора нам була можливість така, і ми зустрілися з бізнесом Харківщини, побачили втомлені і вимучені обличчя, очі, які не спали. Очі, які не спали місяцями, але ці представники середнього бізнесу формулювали питання виважено, без злоби, з очікуванням на вирішення їх питань. Якщо просто послухати всіх людей, я знаю, що і представники інших фракцій мали зустрічі, але нічого не змінюється в політиці нашої держави. Ми зараз з вами в залі обговорюємо проекти, зміни до законів, які працюють в мирний час, а кожного дня мали би розпочинати з того, що потрібно оперативно робити в зв'язку з різкою зміною ситуації на території України, пов'язаної з війною. Тому що якщо взяти Харківщину, якщо взяти Херсонщину, Запоріжжя, то ситуація кардинально відрізняється від тої, що була навіть півроку тому. І в чому вона полягає? Ви знаєте, один єдиний висновок можна зробити – держава не ризикує підтримувати бізнес в зоні ризику. Чи правильно це чи ні? Чи це є державницькою політикою? Я впевнена, що ні. І я зараз вам поясню, чому. Тому що, наприклад, в державному бюджеті на 2024 рік той же фонд підтримки підприємництва закладено десятки мільярдів гривень. Але всі вони не стосуються підтримки бізнесу на цих територіях. Якщо ви скажете про кредитування за спрощеною системою і більш легкою для бізнесу 5-7-9, то і ця програма не стосується підприємств, які працюють на цій території. Якщо ви скажете про експортно-кредитну агенцію, яка зараз має можливості кредитувати, надавати гарантії під кредитування, інвестиційні кредитування, то вони також не передбачені для цієї території. Так а що залишається робити бізнесу, який там працює? Ви скажете, релокація? Ні. Там мають працювати підприємства, які забезпечують життєдіяльність регіону. Чому ми нічого не робимо для цього? Скажіть, будь ласка, там же навіть статус працівників, вони не мають статусу ВПО, тобто ніякої допомоги від держави. І тоді роботодавець задля збереження свого трудового колективу звертається до нас. Допоможіть! Але в нас жодна структура не працює над цим. Справді це завдання уряду, але вони не справляються з завданням. Тому я закликаю вас звернути увагу. Дякую, шановні.